Міськрад обіцяє привести до ладу непрацюючі ліфти. Наразі з 4000 пристроїв близько 300 у незадовільному стані. Більшість із них потребує повної заміни. Ремонтні роботи вже ведуть. Розпочали з тих ліфтів, що не перевірялися ще з минулого століття. І поступово обіцяють замінити всі ліфти, що того потребують. В этом году мы переходим к восстановлению лифтов, которые остановлены с 2000-х годов. Лифты, которые сняты с производства, в настоящий момент комплектующие на них отсутствуют, аналогов на них не существует. И по этой причине эти лифты стоят многие десятилетия. Мы планируем до конца 2016 года восстановить все неработающие лифты в городе Днепропетровск.